Час здоров'я плюс на телеканалі Рудана в студії Інна Михайлова. Вітаю! Сьогодні говоримо про хворобу, яку знають майже всі з самого дитинства. Тривалий кашель, задишка, порушення ритму і частоти дихання. З такими симптомами у дітей батьки часто звертаються до лікарів. Ви вже певно здогадались, що мова піде про бронхіт. Причини його розвитку, ускладнення, лікування і профілактика – у коментарях фахівця з пульмонології. Лучше одеваться, потому что болеть не так-то очень весело, как кажется на первый взгляд. Ну, болеть, школу прогуливать, да, это, конечно, хорошо. Но получать дозу таблеток и капельниц в руку – это не очень приятно. Так что лучше одеваться, я думаю. Бронхіт – запальне захворювання бронхів з переважним ураженням слизової оболонки. За частотою виникнення посідає перше місце серед інших захворювань органів дихання. При звичайному диханні повітря проходить через ніс, вниз по трахеї. Потім потрапляє в дрібні розгалужені бронхи. Бронхи діляться на бронхіоли, на кінцях яких знаходяться схожі на грона винограду скупчення невеликих мішечків з тонкими стінками – альвеол. Бронхіт – це запалення бронхіального дерева або бронхів. Коли клітини, що вистилають бронхи зсередини, постійно дратуються, крихітні волоски, вії затримують і виводять назовні забруднюючі речовини, перестають працювати. У відповідь починає активно утворюватися слиз і виникає характерний для бронхіту кашель. І появляються всі симптоми інтоксикації – слабость, вялость, повишена температура, відсутствие или же снижение потребности к еде, к обычному образу жизни, который вел ребенок до этого. То есть, ну, все равно это называется общими симптомами интоксикации. Кашель – це захисна відповідь організму на зовнішні негативні фактори. Здорова людина відкашлює слиз вранці. Але якщо кашель сухий, виснажливий, що продовжується тривалий час, це сигнал про те, що в організмі порушені функції дихальних шляхів. У детей, в отличие от взрослых, существуют так называемые первичные бронхиты и вторичные бронхиты. Первичные бронхиты – это те бронхиты, которые обусловлены как таковым поражением бронхов, а вторичные бронхиты – это бронхиты, которые возникают как проявление на фоне других заболеваний. Зараження здійснюється повітряно-крапельним шляхом при розмові та поцілунках. Хвора людина розносить інфекцію при чханні або кашлі. До вірусної інфекції додаються бактерії і в цьому випадку проводять антивірусну і антибактеріальну терапію. Іноді причиною бронхіту стають грибкові інфекції або алергени. І одужання залежить тільки від усунення негативного фактора. При ураженні бронхів порушується мікроциркуляція і з'являються мікротромбози. Слизова оболонка стає набряклою, а при важких формах виникає крововилив в оболонку бронхів. Чим младший ребенок, тем частота возникновения обструктивных бронхитов выше. И вообще считается, что обструктивные бронхиты – это, как правило, бронхиты, которые проникают в раннем детском возрасте. Это дети до года, в крайнем случае до 3 лет. Причиною близько 90% запальних бронхітів є вірусна інфекція або їх асоціація з бактеріями. Виділяють типові і атипові мікроби, що викликають це захворювання. Перші – це велика група респіраторних вірусів – грип, стрептококи, аденовірус тощо. Другі – мікоплазма, хламідії та інші мікроби, які мають властивості як бактерій, так і вірусів. І в цьому проявляється складність їх лічення. Но кроме сложности лечения, еще сложности диагностики, потому что они имеют особую клинику. Не такой кашель, не такую одышку, не такие изменения клинические, которые врач выявляет при обследовании ребенка, там, при его выслушивании, при его перкуссии, при проведении дополнительных там, рентгенологических и лабораторных и других инструментальных данных. Як не дивно, але причиною кашлю у дитини можуть бути навіть паразити, якими рясніє організм людини. Часть їх, ну скажімо так, розвиття попадає в кров, потім вони, ці так звані лічинки, попадають в дихальні пути, внедряються в слизисту оболочку бронхів, і там, звісно, розмножаються, роздражає слизисту оболочку, скажімо, ну, визивають кашель. Потім вони пробуравлюють слизисту оболочку, попадають в просвіт бронхів, ребенок кашляет, если с мокротой попадает в
полость рта. Оттуда и у детей, и у взрослых, естественно, проглатывается и обратно куда попадает? Обратно попадает в желудочно-кишечный тракт. То есть туда, откуда им надо обратно выйти для следующего своего развития и приобретения нового так называемого хозяина. Окремо слід виділити бронхіт, зумовлений алергічною реакцією на різні подразники. Проблемою нашого міста є цвітіння бур'янів – полину, лободи, соняшнику, амброзії та її різновиду циклохена. Також тривалий кашель та рініт провокують спори грибків. В нашому регіоні дітям категорично запрещені трави і продукти пчеловодства, в тому числі лікарственні препарати, содержащие эти составные части. Поскольку очень любят назначать грудные сборы, препараты, содержащие эхинацею, и продукты пчеловодства, то есть мед, пыльца, пчелина и так далее. Інколи причиною кашлю може бути так званий синдром постназального затікання. Відокремлюване з носа стікає вниз по задній стінці глотки, чим подразнює її. Также, к сожалению, в квартирах, в домах содержат домашних животных, которые являются тоже небезразличными для детей и подростков, так как у них аллергенны все биологически активные среды, а это шерсть, эпителий, слюна, экскременты. И животные нередко имеют доступ к местам, где находится ребенок. А также они могут быть источником не только аллергенности, но еще и глистов, которые тоже могут давать проявления как длительного кашля, так и претензий со стороны носоглотки. При призначенні лікування бронхіту лікар повинен з'ясувати причину захворювання. Якщо негативний фактор, який спричинив запалення, залишається, то хвороба не тільки не виліковується, але навіть прогресує. Діагностику проводять за допомогою рентгену, бронхографії, бронхоскопії. Бронхоскопія – це один із інструментальних видів обслідування, які у дітей, кстати, і у взрослих носять різний характер. Почему? Потому что у взрослых она носит в основном диагностический, лечебный характер. Это диагностика опухолевых состояний, это диагностика туберкулезного процесса. Ну и возможность проведения лечения в виде санации, то есть вот лечения этих так называемых эндобронхитов. Но у детей это стоит на первом месте. То есть в первую очередь это санация бронхов. У більшості випадків необхідність проведення бронхоскопії у дітей зумовлена попаданням чужорідних тіл в дихальні шляхи. О затяжному течении бронхита мы можем говорить, если процесс протекает более 2-3-4 недель. Кроме того, благодаря вирусно-бактериальной этиологии, то есть вирусно-бактериальной причине происхождения бронхита, бронхит сам по себе может протекать волнообразно. То есть в начале развития вирусное идет, и одна клиническая картина заболевания. Потом вирусы ослабляют защитно-приспособительные механизмы организма ребенка, присоединяются бактерии, возникает второй всплеск заболевания. И по мере присоединения второй, третьей группы бактерий, которые могут, к сожалению, участвовать в механизме течения этого бронхита, причин или всплесков ухудшения состояния ребенка может быть несколько. З урахуванням цього і лікарям, і батькам слід адекватно реагувати на зміни у протіканні хвороби. В цьому випадку хід лікування потребує корекції. Процес диференціального діагноза, то есть чітко отличить, який тип течения у даного ребенка, творчий, і поэтому в каждом конкретном случае врач обязан применить максимум своих клинических знаний, результатов обследования для того, чтобы четко поставить клинический диагноз, что у ребенка бронхит или же воспалительный, или аллергический, или же носит характер и того, и другого. Лікарі попереджають, попри близьке знайомство із дитячим кашлем і застудами, батькам не слід займатися самолікуванням і безконтрольно напувати дитину сиропами від кашлю. Та доза, яка має воздействовать на лечебний процес положительним образом, происходит передозировка, и количество амброксола гидрохлорида поступает в организм ребенка большое. И в результате этого в бронхах образуется большое количество слизи.
не то количество слизи, которое должно образоваться для того, чтобы чистить бронхи, а большое количество слизи. И в результате вот существует такое понятие у пульмонологии, как синдром затопления бронхов. У дитячому пульмонологічному відділенні міської лікарні номер 8 обладнана кімната штучного мікроклімату. Вона використовується як один із засобів лікування затяжного й алергічного бронхіту. Переіонізованої кухонної солі виробляє спеціальний галогенератор, за допомогою якого регулюється кількість позитивно і негативно заряджених іонів натрію і хлору у повітрі, рівень температури і вологості. Кімната побудована у вигляді чарівної печери і всередині вкрита шаром солі. Процедура має протиалергічний, протизапальний і протинабряковий ефект. Основним профілактичним звіном в розвитті бронхіту є все-таки профілактика виникнення острих респіраторних заболівань. От цієї всієї групи, яка обусловлена виникненням вірусу. Це увесь комплекс заходів по укріпленню системи захисту дитини, зміцнення імунітету, відвідування колективу, де немає носіїв вірусів, ліквідація алергенів, шерсті тварин, пилу, певних рослин, тютюнового диму. Неділю у нас температура була. Ми спочатку обратились в першу міську лікарню, спочатку там лечилися, сюди потім приїхали, тому що стало хуже. Нам роблять укольчики, внутрішні укольчики, внутримышечные укольчики, дышим, ингаляции делаем. Температурить мы перестали, слава богу. Вот, то есть стало намного лучше. Стали уже баловаться. Это уже хорошо. Інгаляції в пульмонології використовуються досить давно. На даний час у розпорядженні хворих є небулайзери – апарати, які можна використовувати не тільки в умовах стаціонару, а й вдома. Їх головною особливістю є здатність подрібнювати вдихувані частинки рідини до кількох мікрон, що дозволяє лікарським засобам потрапляти прямо в респіраторні відділи дихальної системи дитини. Але самостійне використання небулайзера потребує попередньої детальної консультації з лікарем. Поступили 5 дней назад, вот, сразу оперативно там назначили лечение, нам сейчас значительно легче. Но у нас, к сожалению, есть такое хроническое заболевание, как еще аллергический бронхит, астма. Вот, и, как правило, обострение вот, вызывают всяческие заболевания аллергического бронхита, то есть пока еще не выписывают. Бронхит вимагає своєчасного лікування, інакше можуть виникнути серйозні ускладнення. До легеневих ускладнень відносяться ендобронхіт, пневмонія. Порушується не тільки дихальна функція, але також уражаються інші органи. Може з'явитись серцева недостатність, емфізема легенів, запальні захворювання нирок. Якщо не лікувати гостру форму бронхіту, то розвивається хронічний бронхіт. Курцям необхідно залишити шкідливу звичку, іначе хронічний бронхіт може перейти в бронхіальну астму. На сьогодні все. Чекаю ваших листів на електронній скринці здоров'я+@mail.ua. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові!